Всьому в Україні. На інтері новини. Я Олександр Простяник. Доброго ранку. Сьогодні Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. 18 травня 1944 року почалася депортація. Жінок, дітей, людей літнього віку зігнали до товарних вагонів і відправили у вигнання за тисячі кілометрів від Криму. За офіційними даними, понад 190 тисяч людей вимушено покинули свої домівки. А за переписом національного руху кримських татар – 423 тисячі. Під час виселення і за роки вигнання загинула майже половина депортованих. У 2015 році Верховна Рада України визнала депортацію геноцидом кримсько-татарського народу. На Донбасі вороги далі ігнорує домовленості про припинення вогню. Напередодні бойовики двічі атакували українські укріплення з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї. Обстріли зафіксували поблизу Перечепилівки та Новотошківського. Втрат серед наших захисників немає. З передової репортаж Руслана Сміщука. Терикони на горизонті, побиті осколками габіони, на землі свіжі вирви. Це передові позиції під Красногорівкою, по той бік уже околиці Донецька. За останні тижні ситуація стала набагато гострішою. Противник застосовує ствольні артилерійські системи типу МТ-12 рапіра. Атакувати бойовики намагаються в темну пору доби, щоб приховати обстріли від міжнародних спостерігачів. І хоча тут точаться позиційні бойові дії, іноді ворожі розвідники все ж таки намагаються підходити впритул до армійських окопів. Пару разів намагалися лісосмугою пробратися в наші позиції, провірити, як ми вночі ведемо себе. Ну, ми їх обнаружили. Василеві майже 50, і це його перший військовий контракт. Каже, вирішив перевірити себе на міцність. От тільки рідні хвилюються, розповідає Василь. І, користуючись нагодою, заспокоює. З ним усе гаразд. Передаю привіт своїй дружині Катерині Георгіївні, внукам, своїм братам, сестрам і всіх, хто мене знає у Вінницькій області. А ще на цих позиціях живе незвичний вояк. Чотирилапий, хвіст і сумний погляд. Пес, схожий на ведмедя, тож і прізвисько відповідне – Мишко. Много перенес, але плечова розбита повністю. Контужена бідова. Дишать хороший має. Саме через свій бойовий досвід, поранення і пережиті обстріли собака набув важливих навичок. Якимось чином він передбачає ворожі атаки і попереджає вояків. 15 хвилин до обстрілу Мішаня вже оповіщає. Молниеносно. Стрілкове, любое, короче. Що не відбувається, Мішаня вже возле бліндажа, бліндаж. Молодую тоже самочку навчив Кімі. Тоже реакція та сама. Чутьо хороше. Тож кудлатого з кожною ротацією передають як незамінний оберіг. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Рвун та Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер». Показники захворюваності на коронавірус в Україні знижуються. За минулу добу 2136 нових інфікувань. Одужало втричі більше, померло 109 хворих. Найбільше підтверджених випадків у Донецькій, Рівненській, Сумській, Дніпропетровській та Одеській областях. Однією дозою протиковідної вакцини щепили 940 тисяч людей, двома – 18 тисяч. Черкащина – єдина в Україні область, у якій за показниками захворюваності запроваджено помаранчевий рівень епіднебезпеки. Тут виявили 117 нових інфікувань. В якому режимі працюють медики у ковідному відділенні, бачили наші кореспонденти. Ми не тримаємо очі, не тримаємо носа, не знімаємо ніякому разі свого респіратора, щиток і так далі. Рукавички також ви не знімаєте. Добре? Так, ну, Богом вам. Ось таким напутнім словом уже понад рік медсестри обласної лікарні проводжають кожну бригаду медиків, які йдуть до ковідного відділення. Вони стійко витримали три потужні хвилі епідемії. Нині Черкащина, побувши лише 2 дні в жовтій зоні, знову помаранчева. Постійно треба буде пацієнта знаходити, кожну годину перемірюємо всіх, а то й частіше. Зараз людей трошки менше, тому трошки нам легше. Наразі у відділенні 30 пацієнтів із тяжким перебігом хвороби. Кожному успіху в боротьбі з недугою медики радіють, немов власному. О, супер, Олександр Іванович. 99-98, навіть будемо зменшувати вам потоки кисню. 44-річна Вікторія в ковідному відділенні вже 2 місяці. Її привезли сюди із двосторонньою пневмонією, майже непритомною. Більшість часу вона провела на апараті ШВЛ. Буквально 4 дні тому, Віточка, 4 чи 5 днів тому ми її забрали вже до нас у відділення. Вона зараз реабілітується після ковіду. Вони таку роботу роблять, вони рятують людей, вони дійсно рятують людей. Я дуже вдячна їм. За кожного пацієнта медики борються до останнього. Проте висока смертність під час останньої хвилі вражає навіть досвідчених лікарів. Від початку року відділення втратило уже 30 людей. Пульмонолог Лариса Дудник показує знімок легень із двосторонньою пневмонією. Вона не така, як звичайна. Не така, як звичайна? Зовсім. Вона інтерстиційна. Це запалення проміжної тканини легень, запалення інтерстиції. Такі ознаки має новий британський штам, який нині накрив Україну. Він значно агресивніший і за симптомами відрізняється від уже звичного. Вже наші пацієнти не втрачають смак, вони не втрачають нюх. У них відразу розвивається дихальна недостатність. Перебіг тяжчий, дихальна недостатність більш виражена і має місце розвиток ускладнень. Навіть після виписування і начебто повного одужання лікарі радять пацієнтам обов'язково пройти обстеження і курс реабілітації. Та й розслаблятися зарано. Медики вже чекають індійського штаму, який може спровокувати нову хвилю захворюваності. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Туреччина взяла епідемію коронавірусу під контроль. Однак суворі карантинні обмеження, зокрема комендантську годину, не скасовуватиме щонайменше до 1 червня. Про це заявив президент країни Тайїп Реджеп Ердоган. Туреччина на 5-му місці в світі за загальними показниками зараження. Ось за минулу добу найбільше людей інфікувалося в Індії, Бразилії та Аргентині. Україна в загальносвітовому списку на 28-му місці і на 8-му місці у Європі. 80% японців проти проведення Олімпіади в їхній країні. Змагання у Токіо мали відбутися торік, але їх відклали через пандемію коронавірусу. Чи готова Японія зустрічати олімпійців? Про це Анна Філь. Такі протести в Японії вже стали регулярними. Майже сотня людей у середмісті Токіо вимагає скасувати літні Олімпійські ігри. Вважають, що велика спортивна подія спричинить зростання захворюваності на ковід. Мені здається, усім зрозуміло, що Олімпіаду треба скасовувати, але і оргкомітет, і уряд просто бояться ухвалити таке рішення. Ми не можемо дозволити собі масштабне спортивне змагання, доки не подолали коронавірус. Останнім часом ковідна статистика в країні невтішна, ширяться нові штами, а вакциновано лише приблизно 1% від усього населення. Як наслідок, понад 2/3 японців проти проведення Олімпіади в країні цього літа. Олімпіаду проводять лише для того, щоб в урядовців було відчуття виконаного обов'язку. По всій країні карантин, у нас надзвичайний стан. Спортсменам доведеться пережити чимало незручностей. Натомість в уряді Японії наполягають, зможуть безпечно провести ігри. Спортсменів-олімпійців планують тестувати на коронавірус щодня, а їхнє пересування обмежити. Чи дозволять глядачам дивитися змагання наживо, ще не вирішили. От тільки за статистикою на стадіони прийшли б лише 3% японців. Ми були змушені заборонити глядачам з-за кордону відвідувати Олімпійські ігри. Також ми запровадили суворі карантинні правила. Дуже важливо, щоб люди їх дотримувались під час проведення змагань. Для посадовців і журналістів, які приїдуть на Олімпіаду, оголосять додаткові обмеження. Щодо порушників, нині ми плануємо запровадити суворі покарання аж до депортації. На спортивних аренах наразі тривають репетиції спортивних змагань без глядачів. Ось, приміром, тренуються новачки Олімпійських ігор, представники BMX-фристайлу. У безпеці на спортивній події упевнені. Ми ходимо весь час у масках, знімаємо лише коли виходимо на трек. Звичайно ж, користуємося антисептиками і обмежуємо контакти. Думаю, що проблем із безпекою не буде. Готуються до поїздки в Японію і українські спортсмени. Чимало з них уже зробили щеплення проти коронавірусу. Це обов'язково для участі. Олімпіада в Токіо розпочнеться 23 липня, Паралімпійські ігри – 24 серпня. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Південь України заливає дощами. У Мелітополі напередодні за півтори години випала 10-денна норма опадів, а в середмісті Одеси стався справжній потоп. Система водовідведення не впоралася з потоками і автівки буквально плавали вулицями. На сьогодні грозові дощі прогнозують у столиці і багатьох інших регіонах України. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й. Тоді побачимося. До зустрічі.